останній тип псевдопростих чисел, це найбільш складний тип, називаються такі числа сильно псевдопрості. От я почну не з означення, а з того, з психологічних міркувань, які призводять нас до цього означення. Тому що якщо я зразу напишу означення, то взагалі не буде зрозуміло, а чому ми його так визначили. Значить, нагадую, перший тип чисел – це прості ферма. Вони базувалися на якій властивості простих чисел? На малій теоремі ферма. Другий тип – псевдопрості Ойлера – базувалися на критерії Ойлера. А третій тип базується на третій властивості, такій подвійній, що якщо P просте, то ZP утворює поле, а у полі рівняння х квадрат дорівнює одиниці має рівно два розв'язки. Пам'ятаємо, що для поля це не так. Да? І ми з вами розв'язували квадратні рівняння за складеним модулем і отримували там скільки розв'язків. Якщо я дорівнюю P, отримували там 4 розв'язки. Да? Тобто якщо P не просте, то розв'язки може бути більше. Якщо P просте, то х квадрат дорівнює одиниці буде мати рівно-рівно 2 розв'язки. Одиниця і мінус одиниця. І ніяких інших розв'язків тут не буде. Так, переходимо до третього типу псевдопростих чисел, але спочатку деякі міркування. Нехай у нас P просте, і нехай ми P мінус 1 можемо записати так. 2 в степені s помножити на t, де t у нас непарне. T непарне число. І візьмемо будь-яке x належить від t зірочку. Будь-яке x належить від t зірочку. І будемо виконувати такі дії. Побудуємо y нульове, яке дорівнює x в степені t за модулем P. Далі побудуємо Y перше, яке є квадратом Y нульового. Далі Y друге, яке є квадратом Y першого. І так далі. Тобто піднесли X до степені T, а потім починаємо результат послідовно підносити, підносити, підносити до квадрату. Отримуємо Y1 дорівнює Y0 квадраті за модулем P. Дорівнює х в степені 2 за модулем. Y2 відповідно буде дорівнювати попередній y перший в квадраті, тобто х у степені 2 квадраті на t за модулем. І так далі, і так далі. На якомусь ітому кроці ми отримаємо y іти дорівнює x у степені 2 в степені i t за модулем p. Потім будемо рухатись далі. На s мінус першому кроці y s мінус перший буде дорівнювати x у степені 2 s мінус 1 за модулем P. І нарешті Y з індексом S буде дорівнювати X у степені 2 в степені S T за модулем P. Скажіть мені, будь ласка, чому буде дорівнювати Y S? Чи можемо ми зразу, дивлячись на ось цей розклад, сказати, чому гарантовано буде дорівнювати Y S? Одиниці. Чому? За малою теоремою Ферма. Тому що отут у нас записано, що P мінус 1. P мінус 1. Так, добре. YS у нас гарантовано буде одиницею. А яке тоді може бути YS мінус 1? Що таке YS мінус перше? Це корінь із YS. Це корінь квадратний з YS. Якщо YS гарантовано одиниця, то Y
або одиниця, або мінус одиниця. Якщо yс мінус перша – одиниця, то яким може бути yс мінус друге? Або плюс, або мінус одиниця. І так, повертаючись від оцієї одиниці по кроку назад, ми отримаємо наступне. Або перед першою, або у цій послідовності, y0, y1 і так далі, перед першою одиницею десь вискочить все ж таки мінус одиниця. Тобто тут десь має бути мінус одиниця. Або уже отут буде одиниця. Тобто або y0 дорівнює плюс-мінус одиниці. Тоді всі наступні будуть одиницями. Або якщо y0 не є плюс-мінус одиницею, то десь у оцій послідовності, чи y1, чи y2 і так далі, чи ys-1, обов'язково один з елементів буде мінус одиницею. І розташована ця одиниця буде перед першою одиницею. Запишемо це у вигляді висновку. Пишемо під диктовку. Тобто, можливі два випадки. Тобто, можливі два випадки. Або y0 конгруентне плюс-мінус одиниці за модулем z. Або існує таке i від 1 до s-1, що y конгруентне мінус одиниці за модулем. А якщо ось така, якщо ось оце, оця умова виконується для деякого складеного числа замість простого p, і для деякого x, яке належить його мультиплікативній підгрупі за цим модулем, то тоді оце число будемо називати сильно псевдопростим за основою x. І зараз запишемо це означення. Означення четверте. Нехай n не падне складене. І нехай n-1 дорівнює 2 в степені s помножити на t, де t не падне. T не падне. Побудуємо для деякого x. Для деякого x належить zn зірочкою. Побудуємо таку послідовність. Побудуємо таку послідовність. y0 дорівнює x в степені t за модулем n. y0 – це x в степені t за модулем n. Кожне наступне y дорівнює y-1 квадраті за модулем n, де i від одиниці до s-1. І оцю послідовність, не оцю послідовність, а, добре, ніяк не будемо позначати, запишемо інакше. Так, побудували. Тепер само означення. Число n будемо називати сильно псевдопростим за основою x. Thank you.
або існує таке «і» від одного до існого судів, що «і» конвертує мінус по дивиці за модулем «н». Взагалі кажучи, якщо «н» складене, то коренем з одиниці не обов'язково мають бути плюс або мінус одиниці. Тому якщо n складене, то у цій послідовності перед першою одиничкою не обов'язково буде мінус одиниця. Може бути і перед нею все, що закладене. Ну, корінь, якийсь іще корінь із одиниці. Пам'ятаєте, от якщо n дорівнює p помножити на q, то тоді скільки там буде коренів з одиниці? 4 корені буде. 1, мінус 1 і ще якісь 2 корені. То якщо n складене, то отут, у цій послідовності, перед першою одиничкою, може бути не тільки плюс-мінус 1, ну, не тільки мінус 1, а ще якийсь з отих двох інших коренів, які не 1 і не мінус 1. Отут буде порушуватись умова оцього позначення. Так, сильно псевдопросте за основою х, якщо виконується або ось таке, або отут деяке ігрек-іте, яке дорівнює мінус одиниці. Тоді оця послідовність буде виглядати точнісінько так, як вона виглядає завжди для простого числа. Так, позначимо це n. Множина всіх таких х-ів належить за те, що n сильно псевдопросте за основою х. Позначимо спершу множину це n. І доведемо, не доведемо, а сформулюємо властивості цієї множини. Її властивості дуже складніші. І одну з властивостей ми навіть не будемо доводити. Доводиться вона досить, ну, так мовити, не ідейно, а дуже скрупульозно. І її доведення ви зможете побачити у книжці Кобліца «Теорія чисел криптоволіки». Хто цікавиться, будь ласка, ознайомтеся. Так. Властивості CN. Перша властивість. Одиничка завжди належить CN. У мене до вас запитання. А мінус одиничка? А мінус одиничка? Належить? Ну, подивіться на означення. Що буде, якщо х дорівнює мінус одиниці? Тоді ми отримаємо мінус одиниці уже на оцьому етапі. Вже на цьому етапі у нас буде мінус одиничка. Тобто ми можемо тут написати ось. Друга властивість. На відміну від АН і від БН, СН не утворює підгрупу, не утворює підгрупу ZN зірочку. Не підгрупу ZN зірочку. Третя властивість. Cn міститься в Bn. Тобто, якщо деяке число n є сильно псевдопростим за основою x, то воно обов'язково буде псевдопростим Ойлера за цією самою основою. Більш того, якщо n є числом Блюма, тобто n конгруентне 3 за модулем 4, то оці дві множини співпадають. І це є теж задача із зірочкою. Якщо n конгруентне 3 за модулем 4, то тоді це n дорівнює bn. Задача із зірочкою. В один бік вона доводиться легко, а в інший треба подумати. Я маю на увазі в один бік. Тут треба доводити в два етапи, що це n міститься в bn, а потім, що bn міститься в cn. То в один бік вам буде легко довести для цієї умови, а в інший буде складніше. Так, і остання властивість, чудова властивість,
Це саме та властивість, яку ми будемо використовувати при перевірці простого числа. Кількість елементів з Cn не перевищує кількості елементів з зірочкою поділити на 4. От саме ця властивість, я тим, хто цікавиться, пропоную подивитися її доведення в книзі Коблінця. Тобто, як можна цю властивість інтерпретувати? Якщо в нас є деяке число n, яке є складеним, і ми будемо випадково виймати х із ZT зірочкою, то імовірність потрапити на таке х, за яким n буде сильно псевдопросте, не більша за 1/4. От саме на таких властивостях, як оця, і як аналогічна властивість для Bn, тільки там двійка, базуються наступні алгоритми, які називаються тести простоти. Хто цікавиться криптологією, то вже, мабуть, знає, що асиметрична криптологія, така як Діффі-Хелман, Ель-Гамаль, РСА, базується на використанні простих чисел. Да? Якщо ми не вміємо будувати величезні прості числа, то ми ніяку класичну асиметричну криптосистему не побудуємо. За останні роки з'явились поліноміальні алгоритми, детерміновані знаходження величезного простого числа. Але чим більше це число, тим довше працюють ці алгоритми. Я зараз точно не скажу, але час роботи алгоритму хоч оцінюється поліномом якоїсь величезної, там, мало не сотої степені. Тобто так, поліном, алгоритм поліноміальний, але поліном дуже-дуже високої степені. У нас це, ну, не дуже влаштовує. Тому на даний час для знаходження величезних простих чисел використовуються імовірнісні алгоритми, які базуються на ось таких властивостях у цих множинах Bn і Cn. Можна побудувати аналогічні і для An, але там будуть заважати дуже числа формати.